Сардинія – це острів, де час тече інакше. Це місце, де люди забувають помирати, а 80-річні дідусі і бабусі жваво піднімаються крутими схилами гір, щоб перевірити своїх овець. Тут повітря пахне сіллю, миртом і диким розмарином, а кожен камінь пам'ятає про цивілізації, які зникли ще до заснування давнього Риму. Та секрет цього острова криється не в магії, не у кліматі і навіть не в генетиці. Секрет ховається у простій, суворій, але неймовірно смачній тарілці їжі, яку вам тут подадуть. Ласкаво просимо до світу сардинської кухні, кулінарної книги, написаної досвідом пастухів, рибалок і завойовників, де кожен шматок хліба чи скипка сиру розповідає про історію виживання і любові до життя. І ми починаємо своє чергове відео із серії італійської кухні. Вітаємо! Ви на каналі Історія на тарілці, де ми говоримо про їжу, історію, культуру та їх взаємозв'язок. Попереджаємо! Нас не можна дивитися на порожній шлунок. А тепер до чергової історії. Щоб зрозуміти сардинську кухню, треба спочатку відкинути стереотип про те, що це типова середземноморська дієта, заснована винятково на рибі й морепродуктах. Парадокс Сардинії полягає у тому, що це острів, який історично боявся моря. Упродовж тисячоріч із моря виходили самісінькі проблеми. Фінікійці, карфагеняни, римляни, вандали, візантійці, іспанці, а згодом нещадні пірати. Тому корінні сардинці втікали вглиб острова, у неприступні гори Барбаджі. Саме тому серце сардинської кухні – це кухня пастухів, а не моряків. Це кухня м'яса, вогню, сиру, хліба і диких трав. Однак історія залишила свій слід і на узбережжі. Вплив іспанців, передусім каталонців, генуезців і пізанців створив унікальний мікс, де в одному місті ви можете їсти лобстера по-каталонськи, а проїхавши 20 кілометрів углиб до іншого міста, смажене на рожні порося, рецепти якого не змінювали від часів нурагічної цивілізації. А ця цивілізація процвітала від 18-го до 2-го сторіччя до нашої ери. Розпочати нашу подорож варто від основи життя – від хліба. Місцевий король столу тут – це пане Каразау. Його ще називають нотним папером через його неймовірну тонкість і хрусткість. Історія цього хліба прагматична. Пастухи, які йшли в гори на випас овець на кілька місяців, потребували хліба, який би не пліснявів і не черствів. Пане Каразау випікають двічі. Спочатку тісто роздувається в печі, мов куля, а потім його швидко розрізають на 2 тонкі диски і запікають знову до золотистого кольору. Цей хліб можна зберігати півроку. Якщо полити його оливковою олією і посипати сіллю, то він перетворюється на панне гутягу. Найпростішу, зате смачну закуску. Біля хліба на столі завжди є сир. Сардинія – це острів овець, їх тут зо 3 мільйони, що майже вдвічі більше, ніж людей. Тому пекоріно сардо – це не просто сир, це валюта і гордість. Молодий пекоріно м'який і солодкуватий, витриманий, твердий, пікантний і кристалізований. Але є один сир, про який чули всі, хоча куштували одиниці. Це казу марцу. Так, той самий гнилий сир із живими личинками сирної мухи. Офіційно його продаж заборонений нормами Євросоюзу, та традицій неможливо вбити бюрократією. Для сардинців це делікатес і афродизіак. Личинки переробляють жири в сирі, роблячи його текстуру неймовірно кремовою, а смак вибухово гострим, таким, що пікає язик. До речі, ми зробили відео про найогидніші делікатеси на світі. Радимо переглянути. Хвилинка уваги для тих, хто ще не підписаний на наш телеграм-канал. У нас там не тільки анонси нових відео, а ще й безліч цікавих історій і фактів, які ми не публікуємо на Ютубі. Посилання у описі і прямо зараз на екрані. Переходячи до перших страв, ми познайомимося з унікальними видами пасти, які буде не так просто знайти в інших регіонах Італії. Почнімо від фрегули. На перший погляд це схоже на кускус. І це не випадково, адже вплив Північної Африки тут відчутний. Це маленькі кульки з семоліни, які жінки традиційно роблять вручну, збризкуючи водою з шафраном. Фрегулу потім підсушують у печі, що надає їй горіхового присмаку. Найчастіше її готують із молюсками арселе, створюючи густу насичену страву. Соус із помідорів, часнику, петрушки і бульйону з молюсків просочує кожну кульку пасти. Дальше легенда – це малоредус, або, як їх називають туристи, сардинські ньокі. Їхня форма ідеально відповідна для отримування густого соусу. Класичний рецепт – це малоредус алла кампіданезе,
Соус готують на основі ковбаси з свинини, ароматизованою насінням фенхелю, з додаванням томатів і шафрану. Шафран – це взагалі жовте золото Сардинії. Його тут вирощують і додають до багатьох страв. Фінальний штрих – щедра порція тертого пекоріно, який розчиняється в соусі, створюючи кремову емульсію. Але, мабуть, найгарніша страва острова – це кулурджонес. Це не просто вареники чи равіолі, а щось радше схоже на витвір ювелірного мистецтва родом із регіону Ольястра. Начинку становлять картопляне пюре, овечий сир пекоріно, часник і свіжа м'ята. Саме м'ята надає їй свіжості. Проте найважливіше – це форма. Кожен кулурджонес заліплюють уручну особливим швом, який нагадує колосок пшениці. Раніше їх готували лише на свята, пов'язані зі збором урожаю. Подають їх просто з томатним соусом і базиліком, щоб не перебити делікатного смаку начинки. Серед супів варто виокремити зупа галуреззе, хоча назва суп тут оманлива. Це радше запіканка, схожа на лазанью, але замість тіста в ній використовують черствий хліб. Сардинці – майстри безвідходного виробництва. Черствий хліб викладають шарами, пересипають сиром і травами, а потім усе це заливають міцним м'ясним бульйоном із яловичини й баранини. Хліб убирає бульйон, розбухає, а згори запікається сирна скоринка. Це страва бідняків, неймовірно ситна і справжня квінтесенція сільського затишку. Тепер перейдімо до м'яса. Як ми вже казали, Сардинія – це острів пастухів. І королем м'ясних страв тут є поркеду. Це молочне порося вагою не більше від 5-6 кілограмів, яке ще не куштувало нічого, крім материнського молока. Традиція приготування поркеду – це майже священний ритуал. Його смажать на рожні на відкритому вогні, використовуючи дрова ялівцю, оливи чи мирту. Процес триває кілька годин. Кухар постійно стежить за вогнем, щоб м'ясо пропікалося повільно. Секрет полягає в тому, що під час смаження на порося крапають розтопленим салом, щоб шкурка стала скляною і хрусткою. Солять м'ясо аж наприкінці. Для любителів автентичніших і сміливіших смаків існує кордула. Це страва здатна налякати сучасного міського жителя. Зате щирісінький делікатес для гурманів. Це кишки ягняти, ретельно вимиті, замариновані і заплетені у складну косу навколо шматочків м'яса. Кордулу смажать на грилі чи тушкують із горошком. Це страва з сильною текстурою і вираженим смаком баранини. Вона символізує повагу до тварини. Нічого не викидають, кожну частину мусять використати і приготувати смачно. Не можна оминути і баранини, і козлятини загалом. М'ясо тварин, які вільно пасуться на гірських травах, має геть інакший смак, аніж те, що ми купуємо в супермаркеті. Його часто тушкують із артишоками чи з фенхелем. Артишоки, до речі, це ще одна візитівка острова. Сардинський колючий артишок часто виступає гарніром до жирного м'яса, допомагаючи травленню. Хоча Сардинія і споглядає передусім гори, а не можна ігнорувати і дарів моря, зокрема тих, які стали візитівкою узбережжя. Головний скарб тут – ботарга. Це ікра кефалі, яку солять і пресують у тверді бруски бурштинового кольору. Найкращу ботаргу роблять у містечку Кабрас. Її смак інтенсивний, солоний, із нотками мигдалю і моря. Ботаргу натирають на пасту чи нарізають тонкими скибочками і їдять із оливковою олією і селерою. Це концентрований смак моря, який залишається з вами надовго. Якщо ви опинитеся в місті Альгеро на північному заході, де відчутний каталонський вплив, то вам запропонують лобстера по-каталонськи. Місцевих лангустів вважають одними із найсмачніших на світі. Їх відварюють і подають у салаті зі свіжими помідорами і червоною цибулею, щедро поливши оливковою олією і оцтом. Простота цього рецепта підкреслює солодке і ніжне м'ясо лобстера. Також варто згадати про буріду. Це страва з котячої акули чи ската, яку готують у Кальярі. Рибу тушкують у соусі з оцту, волоських горіхів, часнику і печінки самої риби. Це норовиста страва, кисло-солодка, з густою текстурою. Вона чудово зберігається і, як чимало сардинських страв, стає смачнішою наступного дня. Десерти Сардинії – це окрема казка, де головну роль грають мед, мигдаль і знову ж таки сир. Тут мало кремових тортів, натомість багато випічки. Тут, на королівському престолі, панує неймовірно смачна сеадас. Багато хто сперечається, чи це закуска, чи десерт, але зараз її їдять наприкінці як десерт. Це один великий смажений равіолі з тіста на основі смальцю, всередині якого молодий кислуватий сир пекоріно, ароматизований цедрою лимона. Сеадас смажать у фритюрі до золотистого кольору і поливають теплим медом. Контраст солоного тягучого сиру, хрусткого тіста і солодкого меду створює неймовірну гармонію.
Ще один популярний смаколик – пардулас. Це маленькі кошики з тіста, наповнені сумішю рикоти, шафрану і цитрусової цедри. Пардулас запікають, і вони стають м'якими, ніжними, з легким ароматом лимона. Їх не роблять засолодкими, що дає змогу відчути смак свіжого сиру. Для любителів хрусткого печива існують папасіні. Їх традиційно пекли на День усіх святих. Це ромбики з пісочного тіста, до якого додають родзинки, мигдаль, волоські горіхи, а часом і виноградне сусло саба. Згори їх покривають білою глазур'ю і посипають кольоровою посипкою. Амаретті сарді – це місцева варіація макаронів, але значно грубіша і мигдалевіша. Амаретті виготовляють із солодкого, гіркого мигдалю, цукру і яєчних білків. Вони хрусткі зовні і м'які всередині, з інтенсивним ароматом, який миттєво переносить вас до мигдалевих гаїв острова. І, звісно, жодна розповідь про їжу не буде повною без напоїв, які супроводжують ці банкети і, ймовірно, є ще одним ключем до довголіття сардинців. Головний герой тут – Каннонау. Це червоне вино з місцевого сорту винограду Гренаж. Науковці довели, що Каннонау містить у кілька разів більше антиоксидантів і поліфенолів, аніж інші червоні вина. Це вино густе, міцне, з ароматом червоних ягід, спецій і середземноморських трав. Місцеві кажуть, випий склянку Каннонау і проживеш на рік довше. Воно ідеально смакує жирним м'ясом, сирами і ситними пастами. Якщо ви віддаєте перевагу білому вину, то ваш вибір – Верментіно ді Галура. Це єдине вино на острові з найвищим статусом DOCG, себто вино найвищої якості. Виноградники ростуть на гранітних ґрунтах, обдуваються морськими вітрами, тому воно має високу мінеральність, свіжість і нотки білих квітів і мигдалю. Воно чудово доповнює рибні страви, фреголу і овечий сир. Після доброї вечері на Сардинії обов'язково подають дижестив. Найвідоміший – це мірто. Це лікер, який роблять із ягід, червоний мірто, чи листя, білий мірто, миртового куща, вельми поширеного на острові. Червоний мірто солодкий, тягучий, з глибоким смаком лісових ягід і трав. Його подають крижаним. А для тих, хто прагне чогось міцнішого, є філу еферу. У перекладі це означає «залізна нитка». Назва походить із часів, коли селяни нелегально гнали грапу і ховали пляшки в землі, прив'язуючи до горличка шматок дроту, щоби згодом знайти схованку. Це сардинська горілка з виноградного сусла, прозора, міцна, часто має понад 40 градусів і пекуча. Вона миттю проганяє втому і допомагає перетравити навіть найважчу вечерю. Сардинська кухня – це подорож у часі. Вона не женеться за модою, не намагається бути складною чи вишуканою. Її сила у правді. У правді смаку, коли помідор пахне помідором, а м'ясо має смак дикої природи. Це кухня, яка навчає поваги до землі і до праці. Коли ви сідаєте за стіл у Сардинії, то не просто їсте. Ви берете участь у ритуалі, який об'єднує покоління. Ви розумієте, що секрет довголіття – це не лише чисте повітря, а й уміння насолоджуватися миттю, ділити хліб з близькими і цінувати прості речі. Саме тут і варто шукати смак життя. З вами була команда проєкту «Історія на тарілці». Розкажіть про наш канал друзям і знайомим. Ми дуже хочемо зростати. Дякуємо і до нових зустрічей.